Підвал під бомбосховище. Війна в Україні, на жаль, вже реальність. Поки що стріляють лише на Донбасі. Однак готовими до можливих бойових дій слід бути і жителям прилеглих областей. У Херсоні мешканці багатоповерхівок власними силами почали облаштовувати приміщення для укриття в разі небезпеки. Ми поміняли всю сантехніку, у нас все пластик лежить, труби всі у нас. Здесь нічого не може побіжати, нічого не може прорватися. В Херсонській облдержадміністрації повідомили, в цілому по області нарахували 823 подібних підвали у житлових багатоповерхівках, де в разі чого можна було пересидіти бомбування. У таких захисних спорудах можна розмістити до 495 тисяч осіб. Ну, к сожалению, на сьогоднішній день ми не готові сказати, що всі підвали вже готові к прийняттю людей, тому на сьогоднішній день розвивається друга кампанія, кампанія по очистці підвалів, а для цього действительно нужна помощь мешканцев этих бутынков, нужна помощь общественных организаций, потому что, ну, вы сами понимаете, вынести все из подвалов в дворы многоэтажных домов мы получим сумасшедшую грязь. Поэтому нужно не только вынести из подвалов, а еще и вывести, наверное, на полигон. Кроме этого, еще нужно какие-то создать условия, то есть это провести свет, обеспечить каким-то запасом водой и какие-то лавки для того, чтобы люди могли там находиться. Самые примітивне хоча б. В терміновому порядку лад наводять і у бомбосховищах. У Херсоні ще з радянських часів залишилось 138 захисних споруд, третина з яких, як виявилось, абсолютно непридатні для розміщення в них населення. На даний момент 53 убежища готові прийняти населення. Ведеться робота по проведенню ще 40 защитних сооружений із категорії не готові в категорії ограничено готові. Эту работу планируется закончить до 1 октября. А загалом 93 об'єкти будуть приведені в повну готовність. Їх забезпечать запасами медикаментів, води та їжі. Аби люди з легкістю могли знайти дорогу до укриття, вказівники з розташуванням бомбосховищ обіцяють нанести на тротуари по всьому місту. Із повним списком захисних споруд цивільного захисту можна ознайомитись на сайті Херсонської міської ради. Разом із тим чиновники та рятувальники звертаються до херсонців із проханням зберігати спокій. Про виникнення надзвичайної ситуації населення сповіщатимуть за допомогою локальних систем оповіщення, пересувних автомобілів, оснащених гучномовцями, телерадіомовних компаній, всіх засобів масової інформації та операторів мобільного зв'язку. Сигнальним засобом залишається і безперервний церковний дзвін. На даний час в області функціонує регіональна система централізованого оповіщення. У разі виникнення надзвичайних ситуацій негативного природного характеру, в нас в області існує система включення сирен. Тобто це стосується таких важливих надзвичайних ситуацій, як можлива аварія на Каховський ГЕС, можлива аварія на аміакопроводі Тольятті-Одеса і у разі аварії на Запорізькій АЕС. Порядок дій дуже простий. Услышав звук електросирени, кожен чоловік має підійти или к радио, или включить телевидение, местный канал, и послушать та информацию, которая будет передана після включення даної сирени. Ще раз наголошуємо, що кампанія з підготовки об'єктів цивільного захисту та інформування населення у Херсоні проводиться виключно з ознайомлювальною метою. Херсонців закликають не панікувати та бути морально готовими до будь-якого розвитку подій. Віра Підлісна, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон плюс».